Емілія Кларк, виконавиця ролі Дейенеріс Таргаріан, поділилася на своїй сторінці в Інстаграм відеороликом, в якому влаштувала невелику закулісну екскурсію за місцем зйомок «Гри престолів». Кларк продемонструвала свій трейлер, а в одному з кадрів до неї приєднався Кіт Харрінгтон, який зіграв Джона Сноу. Актори з'явилися перед глядачами в гримі і одязі своїх персонажів. У цьому кумедному відео Емілія знялася з благодійною метою, щоб закликати прихильників зробити пожертвування до фонду медсестер Королівського коледжу. Один з них зможе повечеряти з матір'ю драконів і побувати на зйомках «Гри престолів». Учасниця Spice Girls Topless розважалася зі своїм перукарем. Співачка Mel B відпочиває на курорті Desert Hot Springs. Зірка проводить час зі своїм перукарем та другом Гері Медітяном. Пара засмагала біля басейну. Співачка близько товаришує з Гері і в його присутності залишалася топлес. 21 квітня королева Великої Британії Єлизавета II відзначила свій 92-й день народження. Головною подією цього дня став святковий вечірній концерт в Royal Albert Hall у Лондоні. Королева відвідала його в супроводі сім'ї. Була запрошена також наречена принца Гаррі Меган Маркл. На вечірці виступали Стінг, ямайський співак та колишній британський морський котик Шегі, австралійська Кайлі Міноу та інші зірки. Британський співак Сер Том Джонс виконав пісню під екзотичні народні інструменти.